Одесі не вистачає 7 пожежних частин. Про це у мерії заявив представник ДСНС. За його словами, з 16 необхідних депо для забезпечення повноцінного функціонування рятувальників у місті наразі є лише 9. Невідповідність реальної картини генплану Одеси відзначають і у департаменті муніципальної безпеки. В місті Одесі, площа якого складає 163 квадратні кілометри, а довжина вздовж Одеської затоки більше ніж 30 кілометрів, розміщено всього 9 пожежно-рятувальних частин, що не дозволяє своєчасно здійснювати належне реагування. Наразі звернення до ДСНС вже направили представники регіонального управління, готують листи і в мерії. Зокрема, з проханням деталізувати розрахунок обладнання, матеріалів. Та інвентарю, що планується до закупівлі у 2 найближчі роки. А також підготували проект звернення до Кабміну щодо фінансування будівництва нових пожежних депо. У проєкті звернення вказано орієнтовну вартість будівництва однієї пожежно-рятувальної частини на 2 виїзди пожежних автомобілів загальною площею 700 квадратних метрів. Разом з витратами на проєктування та експертизу проєкту будівництва, яка складає 14 мільйонів гривень. Зазначимо, що наразі планується будівництво 2 пожежних частин. Для однієї з них у Суворовському районі вже повністю закінчили оформлення документів щодо земельної ділянки. Проте чекають коштів, щоб розпочати проєктування. Їх мають виділити у головному управлінні ДСНС.